Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили. Не було. А жінкам платье в горошок. Прилетят или там американцы захватят, и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід, и есть вот той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. Гудять, и они здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, якби у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів. Дивись, що вони роблять. Вітаємо всіх в ефірі «Довбаний совок номер 7». І сьогодні експертна група по Совку інформаційного центру «Майдан Моніторинг» буде говорити про велику таємницю Совєтського Союзу, про взуття. Колеги, в ефірі Оксана Яцюк, Ігор Дубровський, Віктор Гарбар і я, Наталка Зубар. Починаємо. Хто перший буде говорити? Оксана, будь ласка. Ну, я можу, в мене багато заготовок на сьогодні, але я почну з того, що вчора я думала, коли я і як в Совку купувала взуття. І знаєте, босоніжки я ще могла купити в магазині. Я пам'ятаю, як вистоювала довгу чергу, в Київ приїжджала на Хрещатик, і стояла там, і купувала ці босоніжки. Черга була на те, щоб війти в магазин, просто війти в магазин. Але я ніколи не можу, ніколи не купувала чоботи. Чоботи в магазині, от за моє життя в Совку, я не можу згадати, щоб я дитиною там чи дорослою приходила в магазин і могла купити там чоботи. Тому що чоботи в магазині, в мене таке враження, не продавались. Може, були якісь щасливі люди, які приходили в магазин, міряли різні пари і купували собі чоботи. В нас же ж вдома вони появлялися завжди звідкись. Їх треба було діставати, або десь бігати на базарі, дуже рідко шукати, або їх приносили якісь родичі, які знали, що от у вас там є дитина, дитині треба, значить, буде чоботи, а родичка працювала десь там в універмазі, і вона каже, тут викидали такі чоботи, то я взяла вашій Оксані. І зазвичай те, що викидали, воно було або велике, ну, рідко. Частіше воно було якесь таке тіснувате, іноді в нього був дуже дивний колір. Якось пам'ятаю, у Вінницю викинули дуже багато якихось швейцарських таких білих чобіт з пушком. І ми всі ходили в тих білих чоботах, це була як якась молодіжна форма, тому що їх завезли, ну, неймовірну кількість. І, ну, якщо воно було незручне, чи вузьке, чи ще щось таке, на це не зважалося. Була ціла серія різних майстерень взуттєвих, які просто практикувалися, що в цій майстерні сиділа жінка, яка вміла звужувати халяви. Якщо треба було звужувати халяви, то, значить, йшли до тієї жінки, і вона звужувала. Тут були, значить, люди, які дуже добре ставили різні набойки, робили там профілактику. Зараз теж є такі взуттєві майстерні, але в СССР це було дуже поширене, тому що взуття носили довго, його ремонтували дуже багато разів, його перефарбовували, міняли в нього там носок, міняли, значить, ці каблуки, те, що набойки ставили чогось металеві. Коли діставали ці туфлі, то треба було зразу бігти і ставити металеві набойки, тому що дуже швидко на радянських асфальтах стиралась ось ця пластмасова така набоєчка і псувалося взуття, а його ж треба було носити довго. Я можу сказати, що коли я була молода, я це дівувала, називається в народній традиції. Коли дівчина дівує, то вона має гарно вдягатися. Ну, у мене взуття було яке? Одне було взуття на сезон. Тобто на осінь були одні якісь там туфлики, на зиму були чоботи. Це було щось неймовірне. Операція, ці чоботи на зиму, це просто всі навколо були задіяні збирати гроші, шукати, щоб були дитині чоботи на зиму. Були одні
ну, ті самі туфлі, що на осінь, якщо розмір не змінився, вони були на весну, і були якісь простенькі босоніжки на літо. Оце була, був набір взуття у мене. А про особливе взуття для студентства я, мабуть, розкажу пізніше. Ну, можливо, коли зараз ми дивимося різні американські серіали, або коли молодь заходить у наші взуттєві магазини, це важко уявити собі радянський взуттєвий магазин. Але це правда був магазин, де могло бути все заставлено взуттям одного кольору, однієї форми, вже якимось таким поганим, і зазвичай там не було потрібного розміру. Я, наприклад, свій розмір десь років з 11, я ніколи в магазинах не могла знайти. Ну, і отак ми жили, і я можу сказати, що моя велика звичка совка – це була звичка носити незручне взуття. Я могла носити його будь-яке, тісне, велике, докладати там ще щось таке. Від цього деформовувалась нога, від цього постійно ці ноги боліли, натирались якісь там мозолі, але змінити їх на щось, ну, можливості не було. Справжня катастрофа була тоді, коли взимку, наприклад, рвалися зимові чоботи. У них був така блискавка замочок, і коли цей замочок псувався, то це була просто катастрофа, бо не було в чому йти завтра в школу чи в інститут. Ну, так ми жили, така була буденність взуття у совку. Дякую. Хто хоче, чоловіків, про свій досвід, Вітя, будь ласка, включаю мікрофон. Досвід. Оксана чудово сказала одну фразу. Викинули. Пам'ятаєте, да? Взуття викинули. Тобто, щось відбулось таке неймовірне, що взуття якісне, да, викинули на прилавок. А другий момент – це незручне взуття. Я пам'ятаю мозолі мами, тіток, які оце взуття, яке не викинули, не викинули, а було на прилавках, мусили вдягати і страждати. В цьому був весь совок від початку до кінця. Тому що невзгоди і страдання воєнної служби надо сносити стоїчески. Отак вчили в совку. І це стосувалось навіть попри того, що після Другої війни не було військових, значить, служниць жінок, все одно на весь совок розповсюджувалася оця от штука. Маєте готуватись до страждань, до війни і не зважайте на ваші мозолі. Невзгод і лишені. Да, невзгод і лишені, абсолютно правильно. Поправляюсь. А про звідка бралися оці от зразки, от цих згод і лишень я трішки пізніше розкажу, якщо мені дадуть слово. Дякую. Я для тих, хто не жив, слава Богу, при тому можу сказати, що Совєтський Союз був не в стані виробляти зручне взуття. Він не тільки не хотів, він ще й не міг. Чому ми можемо про це говорити, але я хочу сказати так, що, наприклад, є такі продукти, сир, у якого такий цикл виробництва, що він строєм не виробляється. Тобто колективні господарства, там планова економіка, сир не виробляє. Те ж саме стосується і взуття. Якщо буде, ну, бажання, ми це розвинемо. А в той час в сусідніх соціалістичних країнах, з якими була торговля,
все-таки чомусь могли виробляти зручне взуття. Чому? Тому що в цих соціалістичних країнах ніколи не була вбита повністю приватна економіка, приватне підприємництво. І достать сапоги – це було достать передовсім зарубіжні сапоги. І тут, Ігорю, я передаю слово як експерту з діставання зарубіжних сапог. Ну, в мене немає досвіду діставання зарубіжних сапог, але я пам'ятаю, в мене, коли готувалося, згадав таке, що ну, я у дитинстві був більш-менш нормально одягнений і завдяки старанням моєї родини. Бабуся, перш за все, яка працювала на ринку, і в неї були якісь можливості або через форсу, через контрабанду, вона була в Радянському Союзі, щось діставати. Я пам'ятаю якісь арабські босоніжки, цебо фірму, якісь польські дуже якісні чоботи. Був обджинсований, до речі, непогано. Тобто почувався людиною у порівнянні з багатьма своїми там друзями. Але коли став вже дорослішим, я зрозумів, що бабуся, не тільки бабуся, вони всю дорогу боялися, одягаючи мене, всю дорогу боялися якихось репресій, боялися попастися, боялися якихось покарань, бо це все було незаконно, діставати незаконно. І от це були такі чудові, скажімо, спогади. Якщо ти хочеш бути людиною, то маєш боятися, або хтось боятися. І ще я згадав, от, через те, що Оксана та Віта сказали, я згадав, що це дуже такий ранній спогад з дитинства. Хтось з родичів купив собі туфлі, які викинули, бо йому потрібні були туфлі, він не мог знайти, не мог навіть дістати на той час. Він купив те, що купив. І дуже маявся, мучався з цим. Я запам'ятав його розмову з моїм татом, коли той йшов в туфлях на один чи два розміри менше, розношував їх, маявся і казав, купив собі купив на свою голову туфлі, тато пожартував. Так потрібно було ж на ноги купати. На що відповідь була? Ти знаєш, здається, що в нашій країні на людські ноги туфель і взуття не робить. І тут я замислився. І от це навело на такі думки, що в дитинстві, що щось в цій країні не так, і якесь ставлення до людей не таке. Навіть туфлі роблять не на ноги. Ну, я не знаю, як ви, колеги. Я, наприклад, не виходила без пластиря. Ну, звичайний медичний пластир, щоб його клеїти собі на, як це сказати, над п'ятками отам, тому що практично будь-яке взуття давило. Тобто, коли до моєї знайомих, знайомі там якимось чином роздобули навіть не нове британське взуття, англійське взуття. І мені досталося від цього секонд-хенда в якому 77-му році якісь туфлі. Я була вражена, що можуть бути туфлі, в яких не тре нічого. Я довго роздивлялася, як же ж вони там зроблені, чому, значить, це не зроблено. А насправді було дуже просто. З одного боку, не було практики виробництва якісної шкіри, раз. Не було фурнітури. В Совєтському Союзі дістати фурнітуру, що швейну, що, значить, взуттєвою, це було, ну, спецоперація ще гірше, ніж достати самого взуття. Вона була дорога, її купували. Тут Ігор згадував, що таке форце. Я думаю, нам варто пояснити, що таке форце і що таке незаконна економічна діяльність. І незаконне підприємництво. Так от, мене вразило, наскільки це взагалі може бути нормально, що може бути взуття, яке не тре. І мені було років 12 чи 13, і я досі пам'ятаю навіть, як виглядали ці туфлі. І що хочу сказати, що коли померла моя мама, я розбирала після неї, значить, речі, а це було всього лише 4 роки тому, я знайшла мої
дитячі шкільне взуття, вона їх зберігала. І я розумію тепер чому, тому що було дуже важко це взуття дістати. Воно було зручне, якісь кросівки, абсолютно заношене і так далі. Це, мабуть, була пам'ять про вот эти вот важкі, значить, зусилля батьків по діставанню того взуття. Будь ласка, хто? Оксана, будь ласка. Чи Вітя, хто у нас? Вітя, будь ласка, включай. Я просто хочу сказати, ви мене добре чуєте, бо в мене якісь перебої від вас. Чи добре мене чути, бо я тут сіла біля оленів, щоб всім показати олені. Чи чути мене? Чути, Оксана, тебе, так. Чути? Так? Так. Тому що я, коли вас чую, якісь, наче, трошки якісь перешкоди. Отже, що я хотіла ще розказати? Це історія така майже про перший бал попелюшки. Я в 87-му році нарешті поступила на історичний факультет Вінницького педагогічного інституту. І коли ми прийшли 1 вересня, ми прийшли такі дуже гарні, нас посвячували студенти, в мене на мені був такий дуже гарний костюм, я натягла коралі, які там ще десь від бабці в мене були. Ну, словом, я була така дуже красунечка, і нам 1 вересня сказали, що дорогі діти, а зараз ми вас відпускаємо додому, а 3 вересня, дорогі діти, приходьте з резиновими чоботами, з курткою, ще візьміть там з собою змінний одяг і так далі, і поїдете ви, дорогі діти, в колгосп. Бо це була така радянська традиція, що в вересні-жовтні всі, хто міг рухатися, їхали в колгосп допомагати селянам збирати врожай. Я потім вже прочитала, чи то в Томаса Мора, чи в Кампанелли, що виявляється, хтось із цих утопічних письменників придумав таке, що люди, які живуть в містах, вони потім їдуть в село помагати врожай збирати. Це була така, знаєте, ніби ідеальне суспільство. Ну, комуністи в СССР зробили це ідеальне суспільство. І замість того, щоб вивчати історію, я рушила в цей колгосп. Але для колгоспу мені потрібні були куртка і оці гумові чоботи. Як зараз пам'ятаю, по куртку я поїхала в село, бо там була братова така тепла куртка, зверху штурмовка, знизу щось таке піддівалося, і я її привезла. Але чоботи. Я пішла в магазин, в універмаг, у Вінниці такий великий універмаг, і побачила там такі дуже дорогі сині чоботи. Вони були щось близько 40 карбованців. Ну, я подумала, що це щось неправильно. Резинові чоботи, гумові чоботи, не можуть стільки коштувати. Прийшла я додому і кажу, я не могла купити цих чобіт, бо вони були 40 карбованців. Мама каже, ти щось переплутала, безтолкова, насварилися на мене. Ну і мама сама пішла в універмаг купувати. І вертається вона з того універмагу, і ось моє взуття попелюшки на мій перший бал, можна так сказати, з цими ось гумовими чобітьми, які я знайшла в селі. Мама розповідає, вона прийшла в універмаг і каже, слухайте, дитині треба їхати в колгосп. Ну всі знали, що таке в колгосп дитині їхати. Це не треба було пояснювати, чому, що і як. Де у вас чоботи? Вони кажуть, нас було багато чобіт сьогодні, але їх до обіду вже всі розкупили. Ага, мама каже, моя дитина не розкупила, їй нема в чому їхати. Ну, вони кажуть, вибачайте, в нас залишились тільки ці, по 40 рублів. По 40 рублів ось такі динозаврички, в них ще була така вкладочка, типу якась така шкарпетка. Ну, і мама прийшла з цими чоботами і каже, людські діти купили нормальні чоботи, а тобі дістались ось ці. І 3 вересня я запакованими цими чобітьми пошурувала у колгосп. І вже 4 вересня я замість того, щоб слухати лекцію в інституті, біла на полі, моросив дрібненький дощик, я була в цих от чоботиках і не пам'ятаю, що ми робили. По-моєму, перші дні ми капусту обрізали, потім ми дуже довго чистили буряки, відрізали гичку, потім ми збирали якісь помідори, які треба було викинути, тому що вся плантація цього поля була уражена фітофторою, і там
на відро помідор одна була нормальна, і нам треба було вибрати ось цю нормальну помідору. Тобто, розумієте, людей, які здавали екзамени, які закінчили школи з медалями, які, значить, найкращий відбір пройшли, щоб вивчати історію і стати вчителями, їх запхали на півтора місяці на полі, зараженому фітофторою, шукати помідори, які не заражені. Ну, мені зараз це нагадує ту працю в концтаборі, яка була абсолютно позбавлена всілякого сенсу. Тому що зазвичай ті помідори, коли їх вже довозили до заводу на переробку, їх дуже часто викидали. І я так розумію, що дорослі люди не сильно рвалися в тому колгоспі щось робити. І на пам'ять про це все мені дісталися такі резинові чоботи. Я мушу сказати, що кожен студент і студентка в СРСРі мусив мати такі резинові чоботи, бо ситуація, коли треба терміново їхати в колгосп, щось там допомагати, вона була в житті кожної молодої людини, чи в школі, чи в інституті, чи навіть коли ці люди починали працювати десь на підприємстві, в якихось проєктних інститутах, їх все одно запихали в колгосп. І оце було взуття для колгоспів, яке збереглося у мене в селі досі. От вам його показую. Оце таке взуття, в якому я ходила у 18 років, півтора місяці. Дуже цікаво, Оксана, дякую. І я хочу сказати, що за 40 рублів це, мабуть, були точно імпортні чоботи, не совєтські виробництва. І, мабуть, вони доволі якісні, насправді. Я про ціну хочу дуже сказати. Дуже якісні. Да, я хочу сказати про ціну. А хороші югославські чоботи, югославське взуття із доступного в садку було найкраще, які я особисто купувала в Москві, вистоявши безумну чергу десь на краю значить, міста, де їх викидали, крім Москви їх ніде не викидали, вони коштували 120 рублів. А 120 рублів – це була зарплата молодшого наукового співробітника, тобто мене. Це вже в кінці, значить, навіть совка якогось там 89-го року, наприклад. Тобто чоботи коштували рівно одну зарплату. І це була єдина можливість купити щось якісне. Тобто шкіряні, нормальні чоботи 120 рублів, а якісь там гумові і теж зарубіжні стоїли 40 рублів. А це була стипендія, значить, студента, який вчився там, скажімо, без трійок. Вітя, будь ласка. Абсолютно правильно. Біда полягала в тому, що так звана обувна промисленість Совєтського Союзу, як казали фахівці, не вміла робити колодки. Що таке колодка? Ну, будемо сказати так. Це шаблон, за яким роблять обувку. Да? І ставалось таке, що ота от колодка, яку робила совєтська промисловість, воно, будемо казати так, воно ні на середньостатистичну ногу не находило, ні на ті ноги, які відрізнялись від середньостатистичних. Це дуже і дуже насправді проста проблема, тому що в Совєтському Союзі були, ну, як би це сказати, не те, що приватні, але не державні, інпошиви взуття. В першу чергу ці інпошиви покривали потреби театрів, кіно, до речі, кіно теж, тому що, ну, якщо героїня там не може стати кудось і тудось, то, звісно, кіно не буде. От. І в тому числі, і в останню чергу,
вони покривали потреби людей, які не мали стандартних розмірів ніг. Там за 46-й розмір приблизно, це в старій совєтській метриці, це за 46-й, там 47-й, 50-й і так далі. От оці от інпошиви, вони покривали ці потреби. Але люди, які бажали мати нормальне, зручне взуття, вони тим чи іншим чином туди проривались. Звичайно, за хабар. Звичайно. Були ще такі, така тема цікава, не знаю, чи ви пам'ятаєте, це Грузія і грузинське взуття. Справа в тому, що в Грузії чомусь, дозволялося більше приватного підприємництва, приватного пошива, індивідуального пошива взуття, ніж в інших республіках Совєтського Союзу. І тому ще й в Грузії були приватні чоботарі або цілі артелі, і можна було купити в самій Грузії ці чоботи. Вони були, звісно, не такої якості, як югославські, але набагато краще, ніж стандартні совєтські, тому що вони робилися на більш-менш нормальну колодку. І крім того, але регулярно відбувалися події із серії, ми будемо боротися, з цим незаконним підприємництвом, незаконною економічною діяльністю в Грузії. І були на них облави, були цілі величезні кримінальні справи проти них. В принципі, запам'ятайте таке слово «незаконне підприємництво», тобто будь-яка приватна ініціатива, так чи інакше, каралася. Але що цікаво, взагалі-то були партійні бонзи, да? Були партійні голови, були їх родини, і їм треба було десь мати якісне взуття. І фактично весь цей імпорт, да, якісного взуття там з Югославії, з Польщі, з Угорщини, він здійснювався заради них, заради от магазинів розподільників. Не було, оскільки не було ніякої ринкової економіки розподільників. І щось від того розподілення по еліті партійній залишалося, і тоді це викидали в магазини для простих людей. Оксана, будь ласка. Я зараз згадала, що це ж в Совку було таке поняття, як база. База – це було не військова, нічого. Це всі розуміли, що таке база. Це коли в когось щось працює, хтось працює на базі, то це, можна сказати, статус, я не знаю, мільйонер, можна сказати, ця людина. І база – це було місце, куди звозили всі оці товари, а потім їх розподіляли по магазинах. Тобто в магазині директор чи там продавчиня, вони вже отримували те, що приходили на базу. А на самій базі можна було, звичайно, якось їх вибрати, якось їх спрямувати на цей магазин і звідти потім забрати. І от партійне керівництво, їх дружини, там, діти, вони одягалися з бази. Але я просто хочу сказати, не думайте, що це було так просто. Не думайте, що в СССР було просто бути партійним якимось керівником. Я пам'ятаю якусь одну фразу, коли говорили про ось ці хороше взуття, яке діставали з бази для цих дружини. І казали, що чоловік просив, принижувався, щоб це взуття мені все-таки взяти. Тобто там теж була якась обмежена кількість, були якісь різні роки. Розміри, була якась номенклатура, там дружина першого секретаря, коли отримує. Завжди треба було бути обережним, щоб на тебе не настучали, що ти дуже захопився чимось цим. Тобто це не було, можливо, десь там у Москві біля Кремля це було так більш простіше, а тут на регіонах це не було так сильно просто, що приїхала ця жінка на базу і вибрала, що хотіла. Вона могла взяти, що там є. Тобто, якщо б вона хотіла англійське, чи синього кольору, чи біле, такого ні. Там зазвичай були югославські, чорні, одного фасону. Причому я не можу зрозуміти, чому СССР купував це в таких кількостях.
не було цієї різноманітності. Тобто чому вони, якщо закуповували ці білі чобітки напівгумові швейцарські, які йшли як зимові, чому вони брали такий наклад, щоб його вистачило на Вінницьку область? От чого вони не брали там, допустимо, 1000 білих, 1000 синіх, а 1000 чорних? Чому вони брали в такій великій кількості і тільки ось цей фасон? У мене якесь таке враження, що може там якісь же хабарі давали на тому рівні, чи що вони робили? Ну от у Віті є, історія, яка, можливо, пояснює цей феномен. Вітя, будь ласка. Люди. Пам'ятаєте, ну хто пам'ятає, зараз уже ніхто не пам'ятає, Райкіна. Білий верх, чорний ніс. Чорний верх, білий ніс. Да, скетч такий був, не знаю, може Жванецький це писав, не знаю. Коротше, як і у випадку з музикою, театром були худсовєти. Я про це кажу абсолютно доказово, тому що я був принаймні на одному худсовєті. Це будівля на 15 градусів від собору, оцей РКПЦ ГБ, така сіра будівля, і там були покази. Покази моделів швейнячих. Швейнячих, перепрошую, це такий жаргонний термін моєї мами і мого тата. Вони весь час були в швейній промисловості. Так от, мені сподобалось одне платтячко, яке этот худсовет зарубав, тому що воно було занадто не совєтське. Розроблене було на 5-й фабриці, якою керував мій тато, і він уже був, ну, як сказати, да? Я в нього спитав: тато, а от скажи, ну це ж дуже хорошо. Він сказав: так треба. І я певен, що такі ж самі худсовєти були в обувній промисловості, тому що совєтський солдат, Наталія не дасть збрехати, да? Должен сносить чого? Тягати і лишення. Абсолютно. Воєнної служби. І от это вот, це, ну, будемо сказати так, це знущання над людьми від початку до кінця, від останнього і першого мозоля моєї мами. Отак воно було. І нічого там, мороженка за 20 чи 19 копійок, воно не покривалося. От таке. І Ігор, будь ласка, хотів щось розповісти. Я швидко. От те, що Оксана, Вітя казали, да? Знущання над людьми, і у будь-якому разі, ну, люди ж хотіли жити нормально, одягатися нормально, зручно. І вся система вимушена була якимось чином крутитися. От я згадую зараз, Оксана сказала про базу, а Наталка сказала, Вітя, здається, сказав про інфошип. Оця здатність чи намагання крутитися, щоб щось таке зробити всупереч якимось там худсовєтам умовним, да? Воно іноді таким смішним ставало. Я, на жаль, не маю зараз бірочки, але наприкінці 80-х років, це вже перебудова, я побачив бірочку від якогось одягу, і там були чудова фраза. Здається, кімрська фабрика масового інтпошива.
От якщо щось знайде, буду дуже вдячний. Я хочу прояснити, інт-пошив – це індивідуальний пошив. Давайте, колеги, розшифровувати скорочення, тому що, слава Богу, люди вже зараз цього не знають. Да, Ігоре, вибач, будь ласка. Да, да. А потім я з'ясував, що такі фабрики масового індивідуального пошиву ще десь ще були. І під цією такою чудовою маркою ховалися цеховики. Цеховики, яких потім почали цукати за те, що вони одягали і обували людей. Так, да, тема цеховиків дуже цікава. Це фактично люди, які на свій страх і ризик організовували виробництво необхідних совкам товарів і потім за це ще й страждали. Із них багато народилося, наприклад, із цеховиків народилися харківські і дніпропетровські взуттєвики, які зараз виробляють абсолютно якісну продукцію, на слава Богу. І ну, я думаю, що колись ми когось із цих цеховиків запросимо значить, згадати про цю їхню героїчну діяльність, бо ми знаємо таких людей. І їхній досвід дуже цікавий. Я хочу ще сказати про таке. Я коли була в Савку, була предмет в школі, називався «Начальна воєнна підготовка, НВП». Ну, він був в 9-10 класі, це останні класи. Ну, в цей час дівчата, я, наприклад, вже ходила на підборах, ну, тому що модно, тому що всі ж ходять, і треба ходити на підборах. Взуття було, ну, яке було, але на підборах. І от я прийшла на НВП на підборах, і не тільки я, там більшість дівчат в класі, і наш воєнрук погнав нас на парад маршувати, значить, по стадіону шкільному, значить, це робили дуже багато, це була стандартна практика. І я пам'ятаю, як ми намарширувалися півтори години, ні, години, пів, ну, 45 хвилин, один урок, так, що я після цього, значить, у мене були розтерті, ну, вдриз абсолютно, ноги, причому з усіх боків були страшні водянки. І я після цього, ну, по-перше, взагалі не вдягала на МВП каблуки, кабли. А з іншого боку, я коли дивлюся на от ці кошмари, коли жінок намагаються, значить, змусити, щоб було красивенько кому-то там на апарат іти на каблуках, ну, це чиста совкова практика. Така, знаєте, от це от квінтесенція того самого совка. Тому що кому-то на це нібито приємно дивитися. От тому самому худсовету у вигляді цього безумного міністра оборони чи кого там ще хто приймав такі рішення. Люди з таким не тільки в НАТО не візьмуть, з таким не візьмуть просто в пристойне товариство, тому що це антигуманно. Це совок і це той самий руський мір, який чесно продовжує традиції совка, що записано в їхніх керівних документах у вигляді стратегії національної безпеки Росії. Чому ми, власне, і говоримо про совок? Не тому, що ми от просто от хочемо поговорити, тому що ми вважаємо, що протидія совковим практикам, совковим мисливірусам є частиною оборони України від російської агресії. Я також в цьому місці хочу дуже сильно подякувати Женю Кузнєцову, яка, власне, нас з Оксаною надихнула на створення цих серій, яка нас вчора прорекламувала, і тепер я рекламую її. Просто наберіть слова «Мова меч». Це її серія в Ютубі, яка вже давно, значить, працює. Це офігенно класний контент про, власне, як той самий Совєтський Союз використовував мову як інструмент, ну, оболванювання людей, як інструмент управління людьми. Підписуйтеся на Женю, слухайте її стріми, коментуйте, там дуже круто. Вітя, будь ласка. Згадаємо наш попередній стрім, да? Вот там, пам'ятаєте, була дівчинка чи жінка, хрен його знає, вона була в таких кирзових, ні, в ялових чоботях, пам'ятаєте?
там березки були, чи березки, чи як їх називати, фрагмент з фільму, да? От, і вони там казали фюрер, групенфюрер, ну, коротше, значить, люди, Совок, на мій погляд, серйозно, хотів усіх, і чоловіків, і жінок, і дітей взути в кірзу. Тому не було ніяких колодок, тому не було нічого, окрім інтпошиву. Всі мали відповідати певній, ну, затвердженій ЦК КПСС формі і стандарту. Не треба було, щоб жінки ходили в зручній обувці, щоб у чоловіків не було мозолів на задній частині стопи. Да-да-да, от іменно це. Так от, воно, це тоталітаризм в повному з собою вигляді. Але на, як сказати, на підсистемі взуття. Так же точно, і це я теж можу свідчити, така ж сама ситуація була на рівні одежі. Були ті самі худсовіти, про які я вже казав, і халатики одні брали, одні не брали, платтячки одні, значить, брали, інші відкидали. Так же точно, як пісні виконавців, ну і так далі. Тобто, що таке тоталітаризм? Це уніфікація, в першу чергу. Це уніфікація. І більше нічого. Це те, що ми бачимо зараз в деяких країнах, які і досі сповідують марксизм, ленінізм з всілякими там добавками. Маоїзм, кастризм, ну да, кастро, да, ну, кастризм, кім ін чер, ну, кімізм і так далі. І тільки в таких системах оці от чоботи для всіх, вони єдино правильні і іншого їм не дано. От таке. От. Я додам, що не тільки однакові, а однаково незручні для всіх, що дуже важливо, Оксана, будь ласка. Згідний абсолютно. Однаково незручний для всіх. Оксана, будь ласка. Я хочу нагадати фразу «битва за ресурс», що Совок – це була безконечна битва за ресурс. І люди тримали людей на такому рівні, що вони мусили напружувати мізки, щоб задовольнити, ну це базові потреби – взутися, втягнутися і поїсти. І бігали заради ось цих базових потреб. І це тоталітаризм, це дуже вигідно було тримати людей на рівні базових потреб. Тому що коли людина весь свій вільний час, який у неї є, витрачає на те, щоб знайти, що поїсти, і що взути, щоб не замерзнути, вона дуже мало вже задумується над тим, що відбувається в країні, в неї дуже мало часу для творчості, для якоїсь громадської роботи. Ну і щоб сказати, який рівень був оцієї задумки над базовими потребами, вважалося, що це такий обов'язок батьків, обов'язок чоловіка, ну такий патріархальний в родині, забезпечити жінок цими чоботами. Якось чоловіче взуття, можливо, чи легше, чи простіше, чи вважалося, що чоловіки хай там мучаться, не дуже їм потрібні ці витребеньки. І я пам'ятаю цю уніфікацію щодо чобіт, щодо одягу, коли в Вінницьку область якомусь 86-му році чи коли завезли дуже багато білих шуб.
фінських білих шуб. Вони коштували 450 карбованців. Це немалі гроші. Їх завезли в такій кількості, що вони продавались буквально в кожному магазині. І народ, звичайно, їх почав купувати. Для прикладу, я хочу сказати, що там були тільки білі шуби, чорної шуби, ще якоїсь там шуби не було. От заходиш в магазин, там висять одне пальто і, значить, ці шуби. І мій дідусь зібрав свої гроші всі і купив своїй онучці мені цю білу шубу. З тим він вважав, що цю білу шубу я буду носити довго. І це, якби він спокійний був, що дитина одягнена. Бо речі в садку носилися дуже довго. Дуже довго, бо не можна було їх замінити. І потім мама мені згадувала, що він перед смертю згадував цю білу шубу, і ну, він дуже погано вже себе почував, він знав, що він вже помирає, і він казав, що ну що ж я купив цю білу шубу, це ж така невигідна штука, треба було ще докласти і купити щось і луче, з каракулю чи що, а що ж ті білі шуби, ну що ті білі шуби, вони дуже швидко мастилися, на щастя виявили, що їх треба, їх можна прати. Вони були вже жовтюваті, в них ходила на жабі і на коні, як то кажуть, була така приказка, і вони не були такою дуже практичною річчю на його погляд. І він за це переживав, розумієте? Це людина, яка думала, з чим вона залишає своїх онуків, і вона переживала, що онуки не вдягнені. От розумієте, наскільки була ця страшна ситуація з одягом і взуттям, і взагалі усім в СССР. Я вважаю, що нам варто ще це продовжувати. Ігор, ти хочеш сказати буквально одне слово на закінчення, і у нас вже час вичерпується. Ну, цю тему потрібно продовжувати, і як будь-яка зустріч, вона ще багато темпу в'язаних з садком піднімає. Давайте будемо продовжувати. І є над чим, щоб не було рецидиву. Дякую всім сьогодні за увагу. Підписуйтеся все на нас. Я нагадую, що ми виходимо на Фейсбуці щоп'ятницю о 12:12. Потім ми викладаємо це відео на YouTube, на нашому каналі, де ви нас бачите. Підписуйтеся на нас, поширюйте, рекомендуйте іншим другам, коментуйте нас. Я дуже рада, тому що все більше і більше коментів. А зараз традиційно, а хто ми є? Інформаційний Майдан Моніторинг – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор!